Компанія Дельвіка була заснована в 94-му році. Таке враження, що тут спайдермен був. 12 голів, які одночасно вишивають один той самий артикул. Вона доїхала до Шварценеггера. Можемо її попробувати. Тепленька, чистенька. Ми її випустили до Дня Незалежності і фактично до 30-річчя компанії. Ще є тут слова Василя Зінкевича «Це моя Україна, день новий зустрічає». Прям вау, любов, я її обожнюю. Друзі, привіт! Мене звати Станіслав Чернобай. Я вперше сьогодні у Луцьку приїхав показати Едельвіку – унікальне українське виробництво, яке створює вишиті сорочки з нуля – від тканини до готового виробу. А ще це сімейний бізнес. Ходімо дивитися. Юрій Анатолійович, Анастасія, добрий день. Дякую, що запросили в гості. Дуже приємно. Доброго вас дня. бачити. Раді вітати на Волині. Давайте уявімо, що в Україні не всі знають про Едельвіку. Вам понад 30 років. Чи могли б ви в двох словах от всю цю історію розказати коротенько? Компанія Дельвіка була заснована в 94-му році. Основна її мета була спочатку це зовнішньоекономічна діяльність, і вона займалася обслуговуванням Волинського шовкового комбінату. З часом вона відійшла від цієї справи, ну і відкрили своє виробництво. Перше виробництво було швейне, потім згодом ми відкрили ткацьке виробництво, і зараз ми вже така, можна сказати, вже не компанія, а вже комбінат, який об'єднує, починаючи від пряжі на вході в нас і на виході вже готові вироби. Основне, що чим я радію, то діти підхопили іменно цей напрямок, і запропоновано було старшою донькою, що уйти в напрямку моди. От сьогодні ми і займаємося. Сьогодні мода в нас вже складає більше 90%, а перше, що ми починали рукава фільтрувальні, залишилось 10%. Чи можу я попросити Анастасію провести нам екскурсію? Так, звичайно, будь ласка. Ходімо. Можемо зараз і пройти. Зараз ми підходимо до відділу дизайну. Зазвичай ми тут не дозволяємо знімати, але вас пускаємо. Прошу. Дякую. Тут в Добрий нас день. працює 13 людей, включно дизайнери з вишивки, модельєр, керівник відділу, технолог, конструктор і людина, яка видає конструкторські. Ми в кожному випуску кажемо, це серце, де все народжується Так і так і далі. є. І тут так само без виключення. Так само, абсолютно. Є швачки, які відшивають тут експериментальний зразок. Ага. Тут ми робимо примірки, технолог дивиться, чи правильно все по конструкції. Ми тестимо, чи зручно, чи гарно лягає. І тоді ми вже його затверджуємо, і воно переходить в виробництво. Відшив продукції відбувається поопераційно в швейному цеху? Зараз ми працюємо поопераційно. Раніше одна швачка могла шити виріб від початку до кінця, але оскільки ми впроваджували лін, ощадливе виробництво, тому зараз працюємо в більшості випадків поопераційно. І в цьому відділі дизайну, я так розумію, ви так само рахуєте, і скільки секунд витрачається на виготовлення кожної деталі чи операції і так далі. Саме тут засікається, скільки шиється виріб і скільки це повинно займати часу на виробництві. Всі технологічні моменти, всі документи для виробництва готуються відділом дизайну і передаються разом зі зразком на виробництво. Бачу у вас якусь цікаву кімнату, і там багато якихось вишиванок. Це холодильник, чи ви там їх зберігаєте? Ні, там зберігаються всі наші зразки, напевно, як мінімум за останні Покажеш? 10 років. Звичайно. Ось все підписано, посортовано. Якщо ми хочемо відновити якусь вишиванку, ми запросто це можемо зробити, тому що вони в основному прикріплені зі всією техдокументацією. Покажи ті моделі, які носили відомі
люди. Наша вишиванка ось ця доїхала до Шварценеггера. А давай ми її спустимо. Останній раз мені джинси на Барабашова знімали ще в школі. Ми в себе називаємо цю вишиванку біла по білому. Білий по білому. Да. Мгм. Це білий льон, і на ній біла вишивка. З цієї ж колекції ляна біла сукня з білою вишивкою попала в тренд-зони в Парижі на Premier Vision. Тобто її судді відібрали з усього виставкового центру. Ще з цікавих проєктів це посол Королівства Нідерландів в Нідерланди. Україні. Це був спільний проєкт з посольством. Тут зашиті нідерландські символи, прапор, ось велосипед, тюльпани, ну, відповідно, наші квіти також. І що саме цікаве, QR-код, який вів на сайт посольства Нідерландів. Сорочка з Нідерландів, а тканина це з конопля, я ж сподіваюся? Ні, саме цей варіант – це 100% льон, хоча тканини з містом коноплі ми також виготовляємо. Зараз можемо пройти в цех, де починає народжуватись саме тканина. Тканина. Ну, ходімо дивитися. Ходімо. Сховайтесь. Сховайтесь. Тук-тук, можна? Друзі, ми готуємо новий проект про легку промисловість, точніше про аутсорс виробництва. Якщо ви працюєте або власник такого, по QR-коду на екрані заповніть анкету, і ми повернемось до вас із цікавою пропозицією. Зараз ми знаходимося в снувальному цеху. Саме звідси розпочинається вся історія нашого виробництва. Тому саме з ниточок ми починаємо виготовлення нашої тканини з пряжі. Тобто є ось така штучка, це пряжа називається, правильно я Так. розумію? І ви так багато їх наш прям там... полярник, це називається Шполярник. шполярник. Так, ось вони заправляються по одній штучці. І вони йдуть, і ось вже ми бачимо частину основи, яка намотана, і потім ця частина знімається і переходить в ткацький цех. В тканині є основа і є, я знаю, це уток. Ну так, Уток. так, Тобто по-простому. це переплетення Так, ниток. Так, це ми бачимо основу. Основу. Так, а потім на ткацький станок виставляється так само пряжа, і виходить уток, виходить тканина. Тобто, якщо ми б взяли аркуш паперу в клітинку, то зараз ми зробили там горизонтальні Так. лінії. Так, І ось тут це відбувається. так, Таке враження, що тут спайдермен був за 5 хвилин до нас. приблизно так. А скільки тут от ниточок іде таких? 302, 302 ниточки. Ну, може бути більше. може бути. А скільки максимум? 570. І ось тут кожна ниточка проходить, і далі ми бачимо, як вона переходить. І ось вони тут ущільнюються, і ось І там. ось до такого доходять. Так, І потім, ну це ж Так. треба сказати, що ми, до речі, зупинили да, зараз. ми зупинили зараз Бо тут обладнання досить шумно. для того, щоб показати взагалі, як це відбувається, тому що трошки є шуму. І ми зараз покажемо, як ця штука обертається, Так, і так, ви це побачите. просто, щоб зробити просто тканину. Так, Я бачу, що ось зараз пряжа білого кольору. Ну це буде біла тканина чи сурова, а якщо я хочу кольорову, то що робити? якщо ми хочемо кольорову, ми мусимо закуповувати по факту на вході кольорову пряжу. Плюс сурову тканину ми можемо пофарбувати. А у вас є фарбування? Так, у нас Покажеш? є фарбування, звичайно. Так, окей, тут зробили основу, і воно поступає в ткацький Так, цех. ткацький цех. Давай тоді включимо, подивимося, що тут Так. відбувається, і Так. підемо в ткацький цех. Так. Включайте. Зараз тут буде сходити основа. Вона переходить тоді на навой, а навой може транспортуватися до ткацьких станків. Виставляється основа на ткацький станок, там так само виставляється пряжа до ткацького станка, утворюється уток. Цех налічує 13 станків ткацьких Тойот, 3 піканоля. З цього всього в нас 2 жакардових станка, 1 піканоль, 1 Тойота. до У речі. нас є старий фонд, який ми зараз оновлюємо. З Японії везуть. Так. Скільки видів тканин ви можете в ньому виготовляти? О, безліч. Це залежить від пряжі. Тобто смісовки можуть бути різні, так само кольори тканин, відповідно декоративні тканини налічують безліч візерунків. Сьогодні вони
розробляються художником-десинатором, і вже, наприклад, на жакардові станки ми просто записуємо на флешку візерунок, розроблений в програмі. Перфокарта була Раніше, да, це була перфокарта, це було дуже складно, це величезні там ці ленти йшли. А зараз це все набагато простіше. А скільки метрів і сантиметрів ви випускаєте тканини в рік? На сьогодні це вже близько 2 мільйонів метрів погонних в рік. Я чесно подивився вашу фінансову звітність. Так. Дякуючи Open Data Bot, до речі, ви акціонерне товариство, ви абсолютно. викладаєте відкрито це. Так. Навіть на сайті є. І я по вашій фінансовій звітності побачив, що з 21-го року ви зробили 4-кратний приріст, тобто X4 за ці роки. Як так сталося, що в нас широкомасштабне вторгнення, проблеми зі світлом, людськими кадрами, попитом? Звідки X4 вийшов? Завдяки технічному оновленню, в першу чергу, ткацького виробництва. Тобто ці станки Toyota дають продуктивність в 6 разів більше, ніж старий фонд. Якщо я правильно розумію, тобто ви продавати могли більше, не встигало ваше виробництво. Плюс до того ми розпочали запровадження ощадливого виробництва Lean. І наша команда повністю все виробництво вже пройшло через руки навчання по Інституту Lean. Lean. Так, тому що це дало поштовх для того, щоб збільшити і вихід продукції. Тобто, якщо вихід тканини можливий за рахунок збільшення того, що продуктивніші станки оновлення фонду, то випуск швейних виробів відбувається за рахунок налагодження процесів в швейному. Давай пояснимо, що таке Lean. До речі, ви як користувачі машин Toyota. Це досить цікава історія. Це спосіб виробництва, побудови бізнес-процесів, які винайшли на заводах Toyota. Правильно Так. я знаю? І зараз є такі штуки, коли це впроваджують на виробництвах і розповідають, як краще побудувати процеси для того, щоб пришвидшити ваш КПД, KPI і так далі. В першу чергу вони зменшують затрати часу на певну одиницю виробітку продукції. Тобто прибирають зайві якісь рухи. Зайві рухи, налаштування по цеху, тобто все те, що може бути оптимізовано, воно оптимізується. Але ні в якому разі це не відбувається за рахунок збільшення штату людей. Тобто в тому то і суть, що наявними силами ми збільшуємо випуск продукції, нашу продуктивність праці, забираючи все зайве, як розміщені додаткові приспособи по цеху. Тобто це все втрати часу. Плюс так само на поток ставиться швейний виріб. Lean – це чарівна пігулка, чи це все ж таки трошки інше? Ні, це не чарівна пігулка, тому що в першу чергу треба працювати з мисленням людей. Як правило, більшість з них опираються цьому. На що воно нам треба, ми все життя так робили. Так, це от перше упередження, з яким треба працювати, тому що вони в моменті не бачать, який ефект. Типу, що нам ця табличка дасть, що нам зведення цих даних, що нам дасть те, що ми будемо зараз на дошці писати ці показники. Але коли вже попрацювати хоча б рік, це дає ефект і це видно в цифрах. Дорога штука. Ну, не дешева. Тут в нас відбувається контроль якості сурової тканини. Кожен сантиметр промотується за допомогою людського ресурсу, перевіряється, маркується. Якщо є якийсь дефект, це все помічається. А що зараз роблять? Нитку подивилися. Ага, перевірили, чи все добре? Можливо, пух налетів на тканину з цеху і так Часто далі. брак буває? Ну, за 2 мільйони метрів то не багато. Браком можна по-різному щось називати. Це не означає, що спорчений весь рулон чи ще щось. Тобто це може бути якісь буквально метри, сантиметри і так далі. І звідси воно попадає? І звідси воно попадає далі на намотку. Там намотується, перемотується ця вся тканина і готується на вали для фарбування. Так. Від її ваги визначається мінімальна партія для фарбування. І тоді це переїжджає в оздоблення. Ідемо далі. Йдемо. Це ми, до речі, бачили, як виготовляється, мені здається. На станку бачили цей візерунок, і потім він не фарбується, відповідно, він йде на сушильну ширильну машину,
проганяється так само вся тканина, навіть якщо вона не фарбується, вона проганяється, вона там стабілізується, їй надаються. Що таке стабілізується? Вона повинна пройти усадку. Тобто зафіксувати Да, свої лінії да, розміру. вона мусить промитися, грубо кажучи, і пропуститися через сушильно-ширильну машину. Ой, а воно щось поїхало. Це далі контроль якості готової тканини після оздоблення або після сушильно-ширильної машини. Ну, відповідно, сушильно-ширильна машина – це вже після фарбування. Це мрія логопеда, да? Однозначно. Тричі на день і буде в тебе вимова ідеальна. Буде супер. Нам сказали за кадром, що тут присвоюється ще сортність тканини. Так, на кожному рулоні це вказується. Мгм. Ми йдемо до машин, які оздоблюють тканину, або відбілюють, або фарбують. Йдемо. Йдемо. Зараз ми пройдемо в оздоблене виробництво, де в нас є 3 атмосферних і 1 високотемпературний джигіра. Тут тканина або фарбується, або відбілюється. 3 атмосферних, ось вони менші. Ага. І 1 останній більший – це високотемпературний. Він потрібен для того, щоб пофарбувати тканини з містом поліестеру. Ось це тканина в таких великих Так. рулонах. Так. Вона туди заїжджає? Воно відкривається, да, Ага. вона туди заїжджає і вставляється. І там фарбується. І там А фарбується. як воно фарбується? Там ціла хімстанція, Ага. яка подає барвники. А ходім покажемо. Підемо. Ось тут подаються фарбники, хімікати Все по воно, всім да? трубкам, починаючи от звідси, і видно, як воно подається. Тобто, я так розумію, це якусь пропорцію вводять і воно все підтягується. Звичайно, в нас є лабораторія, яка все розраховує. Ми Мгм. навіть маємо міні-лабораторію. І тобто в нас фактично це виробництво можна зробити на метрі тканини. Ми можемо потестити колір, тобто взяти колір пантона і дати завдання нашій лабораторії Це спробувати зробіть на таку цій тканину. тканині такий колір. Бо від виду тканини так само вбирання фарбника може бути різним. Тому в нас є такий в лабораторії маленький джигер, на який наша лабораторія пробує нам вивести колір, який ми хочемо. Я думаю, що замість мене найкраще розкаже вже інженер-технолог. Це наша випробувальна лабораторія, в якій ми розробляємо наші всі рецептури, які ми видаємо на виробництво. На спектрофотометрі ми беремо собі так якби рецептуру початкову, на якій будемо перевіряти, що ми отримуємо Що з треба самого змішати. початку. Так, оце в нас є такий прилад Colorix, в якому ми можемо фарбувати дуже маленькі зразочки, такі собі для початку розробки. Грам 10-15, отак, прямо- найбільші. Ну, він виглядає приблизно отак. От цей зразочок буде виглядати. Оце Ага. такий десь, такий приблизно зразочок розміром. Мгм. От ми собі фарбуємо і підробляємо те, що нам треба, під той колір, який от там нам треба. Чи пантон, чи якийсь от зразок тканини, наприклад, є. Мгм. От ми в цих цоколях, в цьому приладі Colorix фарбуємо. А куди ви його А от вставляєте? у нас є такі, бачите, цоколі. Вони тут відкриваються. От, і сюди занурюється тканина. Дам водичку. Да, і закриваємо. І так само виставляємо час, там температура, відповідно, скільки треба. Подаються барвники, хімія, тканина. Закриваємо і ставимо в Colorix. І це такий шейкер. Да, І воно буде його. І отут датчик, він просто реагує на температуру, скільки гріти, коли зупинитись. Ми ж виставляємо там певний час йому. Угу. І воно його буде Да, отак да. крутити в центрифузі. І- Включити? А можна? Ну чого ні? То давайте. Давайте. Можна 12 цоколів поставити одночасно. Угу. Дурне питання можна? Якщо я вдома візьму ваші барвники і в пральну машину, і на годину на 60 градусів. О, можна, тільки там треба ще багато ж нюансів знати. Не одні барвники ми додаємо. Вже секрети. Ага, а що ви ще додаєте? Такі хімії, які нормалізують pH середовище, яке треба, відповідно. Угу. Ну от на даний момент в нас відбілюється жакардова тканина, яку ми потім ж будемо білити в цеху. Тут ми перевіримо, побачимо, який ми отримаємо результат, а тоді вже передаємо на цех. От тут задаються певні препарати, протягом певного часу і температури тканина відбілюється. Потім відбуваються там промивки, ще деякі стадії процесу, і тоді вже ми маємо готову відбілену тканину, яку потім проаналізуємо і побачимо, чи ця рецептура нам підходить, чи ще треба допрацьовувати результат.
А це правда, що білий колір має найбільшу кількість відтінків? Правда. Безліч. Кожна наша випробувальна оця така лента тканини може мати інший показник білості. Так, і воно так буде катати і Так, катати. так. Поки не закінчиться час, який ми йому встановили на моніторі. А цей час такий самий, як буде стояти в великому джигері. Так. Що тут ще цікавого у вас є? Для Тісто. відтискування від рідини тканин. А От для ми, чого ми це? розчини різні готуємо. Тут у нас, бачите, є така ємкість, в якій ми от готуємо якийсь певний розчин. Щось нам треба там перевірити. Так само відтестувати. Ми заливаємо сюди розчин, занурюємо тканинку і віджимаємо її, щоб отримати так, як в цеху вона буде. Тоді ми її висушуємо і тоді вже маємо результат. Тобто, замість того, щоб знімати сьогодні ваше величезне виробництво, ми могли зняти цю кімнату і отримати ту ж саму шматочок, тільки маленької тканини. Ну, можливо, так, да. Це така машина, яка показує Колір. ультрачервоне світло. Бачите, тут різні ці в нас є підсвітки. От ми бачимо, яка тканина оброблена оптичними барвниками, які ні. Оці під дією ультрафіолетового світла Ось вони це світяться. світиться. Так, Ось ця ні, а Ні. тут тільки край. нитка світиться. І рушники світяться. Да. У нас тут різні є тканини. Такі, які ми собі відбілюємо під фарбування, вони без оптичних барвників. Просто відбілені, Це те, що готуються. зараз жовте. Так. Вони готуються до фарбування, потім ми наносимо на них барвники. Ці, що ми відбілюємо з оптичними барвниками, от це і є оті кольори білі різні, які ви казали. А ваш халат буде зараз якого кольору? Ну, оптичний. Ну, от тут у нас є наші барвники, якими ми користуємося, і різні хімічні препарати, які використовуємо для фарбування. Окей, я знаю, що за допомогою хімії можна дізнатись склад тканини. Можна. А як це відбувається? Як дізнатися, що тут бавовна або синтетика? Ну, для початку ми тканину перевіряємо по ниточках, перевіряємо склад в мікроскоп, щоб нам хоча б приблизно подивитись, що там. Кожен вид волокна розчиняється в різних хімічних речовинах. Ага. Так. І для того нам треба знати, що ж саме використати. Бавовна, поліестер. Ми можемо його розчинити в кислоті, побачити, скільки там є поліестеру, скільки бавовни. Давайте я спробую розказати, щоб мені розповідали. Давайте. Пройду тест такий. Береться шматочок тканини, Мгм. зважується, Так. і ми розуміємо, що там 100 грам, наприклад. Ну, Після того його опускають в певні луги. кислоту. Кислоту, Мгм. не щолоч, да? Ні. Його опускають в кислоту, і бавовна, вона розчиняється. Так. І там залишаються такі ошметки поліестера. Так. Його забирають, зважують і кажуть, ну дивіться, тут 22 грами. Відповідно, Да. 22% Перераховується за формулою, так. поліестер. Угу. Все вірно. Пані Оксана, дуже дякую вам за екскурсію. У вас надзвичайно цікава робота. Дуже рада, що вам сподобалось. Візьмете мене лаборантом. Попробуємо. Дякую. А зараз я покажу те, що ти точно не бачив. Це в нас частина лабораторії, і це така машина, яка називається спектрофотометр. Це, до речі, знову до логопеда. Тут відбувається так, що ми можемо взяти один кусочок тканини, прикласти його до машини, і він нам в програмі, ось ми бачимо на комп'ютері, видасть рецептуру цього кольору. А ви можете показати, як ви прикладаєте, будь ласка? Ми знаємо, скільки якого барвника додати, змішати, для того, щоб отримати цей колір на цій тканині. Воно щось пікає. Працює. Ось зараз відбувається підрахунок, і програма видає процентний вміст барвників, які потрібно змішати для того, щоб отримати цей колір на тканині. Я правильно розумію, що нам, щоб отримати цей колір, треба змішати чорний, жовтий і фіолетовий. Червоний. А де там червоний? А що у вас з монітором? Ну він же фіолетовий. Червоний. Я правильно розумію, що нам, щоб отримати такий оливо, треба змішати чорний, жовтий і червоний кольори. Так. Це продовження нашої лабораторії. Тут відбувається тестування всієї пряжі і всієї готової тканини. Тобто зараз ми можемо побачити і розпочати з пряжі, і відповідно потім подивитися ще До на тканини. обладнання тканин. І в нас тут тестується кожна пряжа, яка заходить до нас в виробництво. Тут ми вимірюємо Лінійну густину. лінійну Я густину вгадав. тексту, так, молодець. Далі ми вимірюємо тут ще на водопроникність. Це текси. І якщо я не помиляюсь, це вага пряжі на 1 кілометр. І таким чином вираховується текс пряжі. Пряжі. Правильно? Так. А зараз пройдемо і подивимося, як вже тестується готова тканина. У нас тут є насправді багато приладів, але ми
можемо показати те, що зараз в моменті саме цікаво, це на розривність тканину. Заправляють зараз тканину, машина почне її натягувати, відповідно нам покаже ця апаратура, на якому конкретно показнику вона розірветься. Ось. І вона зупиняється, і знімається показник. Скільки в даному випадку? 590 ньютон. Хороший показник для цієї тканини, тобто воно вписується в норму. І так потім записується технічна характеристика цієї тканини. Все дуже просто. Зараз пройдемо до сушильно-ширильної машини. Сушильно-ширильна машина. Так, там Вона сушить і щось ширина робить. вона тут проходить фінішну обробку для того, щоб тканина зробила всі необхідні усадки, щоб в подальшому вже вона не сідала. Зараз ми якраз впали на процес, коли замінюють одну тканину на іншу. Зараз ви побачите, як монтується ролик і буде починати пропускатися через сушильну-ширильну машину. Була спочатку фіолетова чи лілова тканина, Так, не знаю, який це колір, так. а зараз пішла іншого кольору. Що це було? Фіолетове це називається заправка. До нього примотується, пристрочується початок тканини, щоб запустити процес. І далі вона вже розходиться і можемо подивитися, Давай як... тепер пройдемось, як воно працює, подивимось. І ось Та так. по всім валам Воно його крутить. проходить, їх дуже багато різної висоти. І далі ми бачимо, як вона складається вже тепленька. І вона- Можемо її попробувати. Тепленька, чистенька і готова тканина, яка далі піде на контроль якості готових тканин Так. і далі на склад. І її потім скрутять. Її в рулон. її скрутять в рулони, поформують по метражу. Там буде присвоєний, ясне діло, штрих-код, і далі вона піде на склад. О, ось це затравка. Так, ось це заправка зараз. Це фіолетова технічна. Її відріжуть. Так, видно, як все оперативно замінюють. мусить на виробництві відбуватися, щоб воно не зупинялося. І саме тут відбувається внутрішній процес сушки тканини. Тобто там Це всередині... велика пічка така. По да? суті, так, якщо коротко сказати, На це газу? велика пічка. Так, І це працює зараз Так. на газу, і це безкінечно весь час працює. так, майже постійно. І там далі видно, як вона з нього вже виходить. Як бренд Стіма виріс із виробництва термобілизни в Хмельницькому до великого бізнесу жіночого одягу. Як Масхев став першим мас-маркетом в Україні. Як Кабанчі працює з аутсорс-фабриками. Щоб розказати про ці виробництва, ми і створили проєкт про українську легку промисловість, яка насправді дуже нелегка. А тепер переходимо в розкрійний цех. У нас тут представлений як розкрійний комплекс Бульмер. Конкретно зараз буде кроїтися ось ця модель, ось ця сорочка. А як настил відбувається ручками? Так, настеляють, а потім вже автоматично придавлюється тиском. Вакуумом, да. Так, вакуум робиться і починається розкрій. У нас є як автоматичний розкрійний комплекс, так само і ручний. Відповідно, все залежить від кількості, яку ми потребуємо. Розкажи, будь ласка, історію про те, як ви його сюди ставили, ти казала. Відповідно, машина дуже велика, і як, напевно, часто буває на підприємствах, це просто вибивалося вікно, трошки відкоси, і краном подавалася машина. Тут всередині було вистелено з піддонів так, щоб воно могло кудись приземлитися. Куди ти нас ведеш далі? Ведемо на вишивальну дільницю, покажемо там, де народжується краса. Клас. Це 5 шестиголових машин і одна 12-голова, плюс одна одноголова. Це для наших дизайнерів, які вишивають взірець, пробують вишивку, так скажемо, чи все круто, класно вишивається. Машини японські, Таджима.
Зараз ми стоїмо біля машини на 12 голів. Це означає, що одночасно вишивається 12 однакових виробів. Воно може бути однотонна, а може бути максимум 12 кольорів. Точно так само ця машина може вишивати на бордюрній рамі. Тобто це заправляється, міняється і заправляється велике одне полотно. Ця розробка невеличка, вона вишивається година там з копійками. Тобто одночасно ми вишили 12 штук за годину з копійками. Є розробки набагато більші, забитіші, об'ємніші. От, наприклад, я думаю, що ця одна частинка вишивається 4,5 години. Це тільки одна. Відповідно, на сорочці таких запялок було не одна. 4,5. Ну, або одночасно. Ну, ось це стає тільки тут, але міняються інші розмір п'ялиць. Тут зараз вишивається, ясне діло, пасхальний асортимент, тому що це дуже велика кількість замовлень в штуках, а вишивається воно довго. Тобто шити його дуже швидко, а вишивати, на жаль, довше. Тому в нас вишивальна дільниця працює цілодобово, тому що це ніби як вузьке місце, тому що все інше по масштабам переганяє вишивку, тому що це досить довго. І ще до нас їде ще одна машина, яка має поле вишивки, якщо я не помиляюсь, 1,70 на 80 м. Тому будемо мати ще більші можливості для того, щоб вишити в одному полотні суцільно якусь велику частину, наприклад, сукні. Тобто це вау, коли виріб складається з суцільного однієї великої вишивки. Так, і там знизу може зупинятися машина, може нитка закінчитись, шпулярник замінити, або є інколи обрив нитки. Тобто це дівчатка все контролюють, підходять, швидко виправляють для того, щоб якомога менше стояла машина. І зараз ми проходимо нарешті в швейний цех, де в більшості виробників починається тільки виготовлення продукції, а в нас це вже такий суттєвий пройдений етап до цього моменту. Скільки вишиванок на рік ви випускаєте? Ну це складно. Якщо загалом брати випуск цієї продукції, то це близько 150 тисяч штук на рік. Тут зараз якраз пасхальний асортимент ще видно, святковий текстиль. Ось. Тобто треба зрозуміти, що для того, щоб воно, коли в нас Великдень цього року? Цього року десь в кінці квітня. Ага. А вже в лютому, на початку лютого, воно вже готове. А скільки людей працює взагалі в швейному цеху чи в компанії в цілому? В цілому від 235 до 250 людей. В швейному цеху на сьогодні там це може бути 35-45 швачок. 90% працівників – це жінки. Я слідкую за вашою компанією. Едельвіка дуже часто приймає участь в міжнародних виставках. Ну, тобто, що логічно, що ви, окрім того, що робите промо Україні, маєте шукати собі нових клієнтів так само. Так, ми цього прагнемо, ми до цього йдемо, ми збираємо контакти на виставках, щось черпаємо для себе як досвід. Дизайнери отримують натхнення при відвідуванні там міжнародних виставок і так далі. Але якщо говорити про факт, то наразі це невеликий відсоток. А чому так? Нас не чекають, чи ви поки що не хочете? Кордони фактично закриті. Мало хто хоче, напевно, купувати в країні, в якій йде війна. Ну, плюс нам, звісно, є над чим працювати далі для того, щоб виходити на міжнародний ринок. Тому що потужності в нас великі, ми можемо зробити будь-яку тканину, вишити будь-що на ній, зробити будь-який силует одягу, модель. Чи є якесь обладнання, яким ви пишаєтесь, чи нам би варто було б звернути увагу саме в цьому цеху? Одні з найкращих машин – це Бразер і Джукі. І так само в нас є спецмашини. Це петельна. Так, позаду стоїть спецмашина на гудзики. І ще є закрепочна. Да. І ось машина, яка робить защіпи. Це ось такого плану на виробі. Ось так воно виглядає. Ага. І так само є машина, яка робить, це називається мережка. Мережко. Так.
Зараз ми вже підходимо до завершального етапу нашого виробництва. Це контроль якості всієї продукції, пакування її і переміщення на склад. Одна людина і контролює якість, і одразу пакує. Так. Тут видно стійки з виробами, які готові до контролю Тут якості. вже стікерується, Так. пакується, все одразу. Так. Це буде така красива пасхальна історія. Так, це рушнички. Перед контролем якості ще в нас є фінішне просування продукції, яка просується так ніби з хімчистки, і тоді вже вона поступає на контроль якості і пакування. І це вже можна вважати кінцем. Розкажи, до речі, про свою сорочку. Ми її випустили до Дня Незалежності і фактично до 30-річчя компанії. Я її обожнюю, тому що тут зібрані більшість символів України. Вона для мене дуже така велична і наповнена. І так само ще є тут слова Василя Зінкевича «Це моя Україна, день новий зустрічає». Тобто це прям вау-любов, я її обожнюю. Тому я її обрала для зйомок, тому що в ній максимально комфортно. Вона є дві жіночих, дві чоловічих. Одна чоловіча на короткий рукав, одна на довгий. Жіночі є в такому більш оверсайз виконанні і більш в класичному порівнянні. Давай тоді розіграємо якусь одну сорочку. Так. Дивлячись, хто виграє, Переможе. той хай і обирає собі сорочку і розмір. Друзі, а щоб виграти цю сорочку, напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей випуск. Як вам враження від виробництва компанії Едельвіка? І серед усіх коментарів ми в рандомним чином розіграємо таку сорочку. Тобі дякую за екскурсію. Вкрай було цікаво, і особливо цікаво було те, що ви, починаючи від самої пряжі, виготовляєте вже готові вироби. Це мало хто робить. Дякую тобі. Дякую тобі, що завітав. Дуже раді бачити вашу команду тут і показати наше виробництво. Клас. Все, пока-пока. Пока. Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, поділіться ним і напишіть про це в коментарях. До речі, за коментар ми розігруємо вишиванку. І до зустрічі тут за 2 тижні. Пока.